Ми знаходимося на перегоні Березовиця-Тернопіль, де близько 12-ї години вантажний тепловоз травмував чоловіка, який лежав поблизу колії. Зараз на місці події нікого немає. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, тепловоз рухався з Березовиці до станції Тернопіль з 11 вагонами із майже 1000 тоннами зерна. Машиніст помітив, що біля колії лежить людина, але зупинитися не встиг. Як розповів Сергій Крета, травмований чоловік 1994 року народження. Він спав біля колії, був у стані алкогольного сп'яніння. На місці події ми зустріли чоловіка, який відмовився показувати своє обличчя та називати прізвище. Представився Юрієм. Він розповів, що бачив. Що вантажний поїзд. Я вже йшов, то вже були присутні поліцейські, багато поліцейських. Спитав їх, чому, що сталося, вони казали, що збив поїзд чоловік. Ми знаходимося на території Тернопільської обласної лікарні, куди доставили травмованого чоловіка. Він знаходиться у відділенні реанімації. Рідні та лікарі ситуацію не коментують. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини.